Панахида за загиблими захисниками України розпочалась поблизу військового сектора Кошугумського цвинтаря у неділю близько опівдні. Душі спочилих воїнів спасе упокой і прийми до блаженного життя. Серед учасників заходу були представники запорізьких громадських і ветеранських організацій, дитячої козацької організації «Молода Січ», військовослужбовці Збройних сил України, воїни, учасники антитерористичної операції. Загалом, за підрахунками Суспільного, близько 80 людей. По завершенню панахиди учасники заходу поклали квіти на могили бійців та зібралися біля нового флагштоку. Трошки більше року назад, до речі, завдяки Запоріжжю Суспільна. Я слухав радіопередачу. Передача була присвячена Іловайській трагедії, і там волонтер з Києва Павло Нітьосов, він сьогодні запрошений, він тут є, підняв проблему ідентифікації бійців і сказав таке речення: «Хлопці, у вас в Запоріжжі на Кошугумському кладовищі навіть прапора нема для своїх бійців. На Краснопільському кладовищі є, на Старобільському теж є, сектор військових поховань. В Запоріжжі нічого нема. Шануйте своїх воїнів, поставте прапор». Останніх кілька місяців такої активної роботи, і я з однодумцями встановив цей прапоротримач. Артем знайшов мене, написав у Фейсбуці, зателефонував, запросив сюди, і ми просто не могли відмовитися. Тому що це показує, що звичайна людина, маленька, може змінити все в цьому житті. Головне ще, для чого я приїхав, там не підтримати це одне, а ще сказати владі, що ідентифікація, роботи по ідентифікації практично немає. Тобто ми приїхали в цьому році, порахували, 69 невідомих тут поховано, в тому році така сама цифра. Тобто тут за рік нічого не відбулося. За словами Артема Литвинова, флагшток волонтери виготовили власним коштом та встановили за допомоги однієї з політичних партій. Загалом витрати склали 10 тисяч гривень. Дозвільні документи на встановлення споруди на Кошугумському цвинтарі допоміг зібрати учасник бойових дій у складі 55-ї артилерійської бригади Валентин Окунєв. Спочатку не розумів взагалі, з якого кінця брати. Тобто розпочав я цю роботу з районної адміністрації Запорізького району, тому що, якщо кладбище знаходиться на території Запорізького району, то відповідно дозволи треба отримати в радміністрації Запорізькій. Там мені повідомили, що вони не знають, що при належності рекомендували звернутися до Кошугумської громади. Звернувся до Кошугумської громади, вони сказали теж, що воно підпорядковано КП «Ритуал» Запорізькому. І вже звернувшись до директора КП «Ритуал» Максима В'ячеславовича, він нам вже дав абсолютно зелене світло, і він допоміг нам взагалі встановити, отримати дозвільні документи, викопати яму і всі взагалі технічні роботи. Право підняти прапори організатори надали Світлані Каліберді, матері загиблого в антитерористичній операції бійця Артема Каліберди, який похований тут. Це, напевно, і є патріотичне виховання, коли приїздять сюди школярі та бачать. Захисникам, які тут поховані, відомі та невідомі, ми повинні бути вдячні за те, що можемо спокійно жити, працювати і відпочивати. Вважаю, що це потрібно завжди пам'ятати. Учасник антитерористичної операції Олексій Турчин розповідає, випадково біля могили Артема Каліберди зустрів матір свого товариша по службі. Каже, до останнього були разом із Артемом на сході у 2014-му. На цьому кладовищі мої побратими з мого взводу. Ми повинні пам'ятати кожного з наших бійців. Самий важкий час був, це 14-й рік, я вважаю. І це було непросте таке время. Але ми витримали, і ми тримаємо кордони, і завдяки цим хлопцям, які зараз тут, і завдяки тим, хто залишилися живі, Україна є, буде завжди. За словами одного зі співорганізаторів заходу Андрія Сидоренко, зараз опрацьовується ідея встановлення поряд із флагштоком меморіального комплексу на честь полеглих воїнів. Є робочі проєкти. Треба рішення.
щоб місто чи область підтримали встановлення на цьому святому місті цього комплексу. Валентин Пересипкін, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.